Параграф тринадцятий: культура та наука в стародавньому Єгипті, чим славились давньоєгипетські архітектори, давні єгипетські архітектори залишили після себе багато спадщину. Вони започаткували монументальну кам'яну архітектуру, насамперед, це піраміди та храми. Про піраміди мова йшла в попередньому параграфі, тож познайомимося з особливостями давньоєгипетських храмів, які вважалися помешканням богів. Як зображували людей стародавні єгиптяни? Єгиптяни були вправними рисувальниками. У гробницях фараонів збереглися чудові розписи. На них зображено сцени полювання, збирання врожаю, бенкети тощо. Це було пов'язано з потойбічним культом. Єгиптяни вірили, що зображення оживуть у царстві мертвих. Це, за їхніми уявленнями, забезпечить господареві радісне і щасливе життя на тому світі. Єгипетська скульптура загалом служила релігійним цілям, адже скульптурне зображення це двійник людини. Вважалося, що в статую зможе вселитися душа людини після смерті, тому її намагалися зробити максимально схожою на померлого, розмальовували різними фарбами. Це надавало незвичайної життєвості скульптурному зображенню. Якою була писемність у стародавньому Єгипті? Найдавніше письмо з'явилося в Єгипті наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери. Спочатку воно мало форму малюнка. Єгиптяни просто малювали те, про що хотіли сказати. Пізніше виникло ієрогліфічне письмо. Більшість давньоєгипетських ієрогліфів є спрощеними зображеннями людини та її занять людина подібних божеств, частин тіла людини, тварин, птахів, рослин, неба. Будівель тощо. Пізніше знаками стали позначати не тільки ціле слово, а й один або декілька приголосних звуків. Голосні звуки знаками не передавались. Запам'ятати всі знаки було дуже важко, тим більше, що іерогліфи могли писати зліва направо або, навпаки, чи згори вниз. Тому писемних людей в Єгипті було мало. Як лікували в стародавньому Єгипті? люди в усі віки турбувалися про своє здоров'я. Давні єгиптяни досягли значних успіхів у медицині, існували зубні лікарі, окулісти, хірурги та інші. За допомогою набору медичних інструментів єгипетські хірурги робили складні операції. Під час лікування ран використовували бинти, накладали шви, у випадку переломів застосовували дерев'яні лупки. Зубні лікарі могли прикріпити зуб, який хитався до сусідніх, здорових за допомогою тонкого золотого дроту. Вміли також свердлити хворий зуб, аби видалити звідти гній. Єгипетські лікарі знали цілющі властивості багатьох рослин. Вони пропонували своїм пацієнтам для лікування настої та відвари трав, мазі, припарки, полоскання, мікстури. В одній із гробниць був знайдений папірус завдовжки 20,5 метрів, а він містив близько 900 рецептів ліків проти різних хвороб. Чи були школи в стародавньому Єгипті? Знання передавались від старшого покоління до молодшого в спеціальних школах, які існували здебільшого при храмах. У єгипетських школах навчалися хлопчики, а часом і дівчатка. Школярі не лише вчилися читати і писати, а й опановували наукові знання того часу. Юнаки, які готувалися стати послами або перекладачами, вивчали іноземні мови. В особливих школах поглиблено опановували астрономію і медицину. Навчання починалося з п'ятирічного віку і тривало 12 років. Молодші школярі писали на черепках розбитого посуду, часом їм довіряли і папірус. На ньому писали загостреними очеретяними паличками, вмочуючи їх у чорну фарбу. Єгиптяни на письмі не відокремлювали слів, тому знайти початок розділу було важко. Відтак у спеціальному пеналі була і червона фарба, якою розпочинали новий абзац. Звідси походить вираз почати з червоного рядка, тобто писати з нового рядка. Ледачих і неслухняних учнів часом били. Людина з різкою це помічник учителя. Недарма повчання школярам було сказано вуха хлопчика на його спині. Ось яке повчання писаря учням дійшло до нас із стародавнього Єгипту. Що можна дізнатись про школу з цього документа? Писар промовець його величності він виконує визначене ним. Читай книгу свою щодня, вирішуй завдання мовчки, щоб не було чутно ні звуку з уст твоїх. Не проводь жодного дня в неробстві, інакше будуть бити тебе. А вуха хлопчика на спині його і він слухає, коли його б'ють.